Кремезні чоловіки кантують гігантські шини проспектом Свободи. Таке побачиш нечасто. Дивлячись, як ці хлопці перекидають гуму, важко уявити, що важить вона аж 360 кілограмів. І це змагаються не професіонали, а стронгмени-аматори. Переможцеві вдається 5 разів прокантувати шину за 20,68 секунди. Це навики, це з часом напрацьовується, це треба виробляти силу. Само собою, це саме головне, треба виробляти силу, потім динаміку, швидкість, підрив. І тоді з часом ти напрацьовуєш так, як любу вправу. Почали скорочувати розрив командам мобі з броварів, але Галичанки ще попереду. Та найзапекліше протистояння розгортається біля Львівської опери. Більше 100 команд змагаються у чемпіонаті України зі стрітболу. Це знайомий всім баскетбол, але вуличний. Баскетбол не вуличний, грається 5 на 5 гравців, а стрітбол грається 3 на 3. Ну і в стрітболі трішки інші правила. Легше грати у стрітбол, бо тут ти можеш робити все, що захочеш. Менші дистанції бігати, більше можна показати баскетбольних фінтів. Основна місія Ярич Стріт Фест – заохотити молодь до активного способу життя. Тому фестиваль об'єднує екстремальні вуличні види спорту. Види спорту, які не потребують особливого додаткового навантаження. Баскетбол вуличний можна грати на будь-якому пришкільному майданчику. Стронгмен – це такий вид спорту, який можна тренувати, маючи просто каменюку в дворі, піднімати і зрештою казати, що я десь в якійсь мірі вже богатир. Формат фестивалю дозволяє і пофантазувати. Ці хлопці та дівчата придумали свій власний вид спорту. Щоправда, назви йому ще не дали. Зараз. Секунду, я тебе поправлю. Отак. Це клітка, як сама річ. Суть заключається в тому, що це дуже важка вправа тімбілдингу, коли 4-3-2 особи мають взаємодіяти настільки чітко, щоб достати той меч. Бачите, ми вже раніше то робили, у нас то не завжди виходить. Фестиваль відбувся у Львові вже вшосте. Оксана Лабойко, Роман Маленький. Головні новини Львова.